тож до нашої студії завітав типаж романтичного чоловіка Дмитро Талпа. Доброго ранку вам. Доброе утро. Поділіться з нами секретами і традиціями святкування Дня всіх закоханих от своїми власними. Ну, во-первых, я думаю, что все любят внимание. И со своей стороны я хочу вам подарить маленькое внимание весеннее. Это вам, девочки. Дякую. Все ж таки найромантичніший представник романтичного чоловіка. Дійсно, вас, Дмитро, усі знають як чоловіка, який дарує радість жінкам Миколаєва. Ходить з охапками квітів, дарує їх. І всі дівчата, вже бачачи Дмитра, не кажуть: «Ой, Діма, привіт», кажуть: «Діма, дай квіточку». Є цвіточок. Зачастую так буває. А буває дискомфорт, коли ти приходиш, допустим, в горосполком по серйозному вопросу, і... А всі чекають квітів. Задають вопрос, я кажу: «Дівчатки, без обід, ну я ж по роботі тут». А дівчата, вони такі, вони чекають на квіти. Те, що ви даруєте квіти, це відомо вже багатьом, і це, мабуть, візитівка вже Дмитра Талпи, Дмитро та квіти. А ось серед подарунків, тому що квітка – це як валентинка, це те, що ти даруєш жінці, а ось саме подарунок, що порадив такого романтичного подарувати жінці? Я уверен, що саме головне – це внимання. Не обов'язково змірять це в об'ємі, в цифрі. Змірається це душою. Мужчини, уділяйте внимання своїм любимим. Даріть улыбку їм чаще, делайте компліменти, і буде щастя і вам, і вашій второй половинці. Тобто потрібно даровувати увагою? Звісно. Більше уваги і квітів? Звісно. А ось що для вас означає кохання, от особливо в такий день? Любов – це состояние душі. От у мене я навчився вже жити в любві, стараюсь дарити її людям, питаю її. Очень здорово жити в удовольстві. И желаю каждому из вас найти вот эту вот нотку любви, чтобы мы жили в состоянии любви. Нотка кохання, кажеш, Дмитро. Ну що ж, ми вже обіцяли нашим глядачам, що сьогодні для усіх ранкових гостей ми готуємо сюрпризи. Перший наш ранковий гість був вражений сюрпризом. Тепер, Дмитре, необхідна увага жінкам, необхідні компліменти. А ось ми пропонуємо зараз зізнатися у коханні за допомогою віршів. Вірш ми підготували. Згадувати нічого з програми не потрібно шкільної студентської. Вірш є, передаємо йому нашому ранковому гостю. Але так як ти представник романтичного чоловіка, необхідно і вітати як справжній романтик. Трошки вирівнявся, давай. Осаночку зробив гарненько, рівненько. Дівчатки, нормально? Прическа у мене хороша? Боже, зачіска просто дивовижна. Налаштувався? Тисячі найпрекрасніших слів. Я хотів би тобі написати, та не знаю, чи ними б зумів, я кохання своє передати, де слова ті чарівні знайти, щоб серця знов змогли запалити, як кохання своє зберегти, як дорогу до щастя здолати, де слова такі зможу я взяти, щоб змогли мою душу відкрити, і з якими словами послати теплих подій, щоб міг тебе гріти. Настя, я тебе люблю. Ось таке зізнання у коханні у нашій студії. Дмитре, а ось чи пам'ятаєш своє найяскравіше зізнання у коханні, можливо, найяскравіший подарунок, який робив для дівчини? Звісно, це було буквально 3 секунди назад в прямому ефірі на телеканалі «Миколаїв». Мені дуже приємно. Ось так, телеканал «Миколаїв» здійснює мрії. Да. Я хотів вам теж маленьку валентиночку подарити вашій програмі. Ось яка краса. А ну показуй нашим глядачам, щоб вони бачили. Відкрий, що там? Відкриваємо. Любі вам. З любові, Дмитро Талпа. А ну покажи глядачам. Всі, Боже, найромантичніший чоловік нашого міста побажав новому дня кохання. Дякуємо, Дмитро, за те, що дійсно привітав нас, привітав свою кохану дівчину. Але наші жінки, телеглядачки, в очікуванні найромантичнішого чоловіка очікують, що Дмитро Талпа і їх привітає, і їм скаже якісь чарівні слова, щоб вони також сказали: «Сьогодні день у мене вдався, мене привітав найромантичніший чоловік». Дівчатки, я хочу, щоб 14 февраля було кожен день, кожну хвилину, кожен час. Мужчини ваші должны вам уделять внимание. Слово «должны» не совсем правильно. Я хочу, чтобы они жили ради вас, чтобы вы получали удовольствие друг от друга, чтобы вы были любимы своими любимыми. Всем любви!
Всім кохання, всім злагоди, всім щастя бажаємо ми, наша команда, разом із нашим ранковим гостем, представник романтичного чоловіка, типаж романтичного чоловіка Дмитро Талпа. Як ми вже й казали, Дмитро у нас асоціюється з квітами, квітковий асортимент дійсно вражає. Але коли чоловіки обирають букети для жінок, варто звертати увагу на квітковий етикет. Як правильно обирати квітки, що кожен букет собою уявляє, чи притримуються саме квіткового етикету наші миколаївці, ми дізнаємось у наступному сюжеті. Квітковий етикет, як і раніше, актуальний. Як правильно подарувати квіти та на що звернути увагу при цьому? Ми вийшли на вулицю міста, щоб знайти відповідь на це запитання. Правила дарення цвітів дівчині. Значить, смотрите, спочатку потрібно розібратися, які цвіти дівчині подобаються. Тобто спочатку розбираємося, які дівчині подобаються. Вибрали цвіти і обов'язково потрібно вибрати якийсь аксесуар, обов'язковий к цвітам. Тобто щось має бути ще йти дополнительно, тому що просто цвіти подарити – це як не то. Можна подарити якусь вкусняшку або подарити якесь украшення. Головне, щоб це зробити комбо і їй понравилось. А так цвітів буде просто мало. Мама любить такі, бабушка такі, ну, правила етикета. Які повинні бути правила? Завернуті хорошо, там на місці заворачують красиво. Нас ми звикли до того, що хочуть догодити і дарують ті, що любить жінка чи дівчина, скоріше. Дівчата краще отримують квіти, ніж ми вже у віці такому. Квіти дарують жінкам чоловіки, і це дуже приємно. Ну, без, ніби з того, що і жінки жінкам. Вообще квіти – це приємно. Нельзя дарить в обертки, надо снимать, надо учитывать возраст, пол, мужчина, женщина, бабушка, дедушка и так далее. Ну, як батьки привчили, так і дарю. От. А ще з дитячого садика говорив, от серця і от почек дарю тобі цвіточок. Опитані миколаївці зазвичай при виборі квітів у подарунок керуються життєвим досвідом, беручи до уваги смаки людини, якій вони хочуть зробити приємність.